Офіційний iPhone 6s вже у продажу в магазинах «Алло». «23 жовтня – день старту продажів новинки в Україні». Приємні очікування, знайомство зі смартфоном, спілкування з експертами, тестування роботи – це було здорово! Перші покупці iPhone 6s в «Алло» отримали додаткову знижку 5 тисяч гривень за програмою «Алло Обмін». Налаштування від «Алло Експерт», наклеювання захисного скла і, звичайно, привітання. Офіційний iPhone 6s в «Алло» доступний у 4 кольорах, в акційну розстрочку до 10 платежів. Дізнайся у експерта «Алло», як зекономити з програмою «Алло Обмін». Принеси свій старий смартфон, отримай знижку на бажаний iPhone 6s у найближчому магазині «Алло».